ефірі телеканалу ОТР програма «Ахшан», що з кримсько-татарською перекладається як «Вечір». Мене звати Ірина Ромалійська. Вітаю. І в цю годину ми з вами поговоримо про справу фірми Trade Commodity. І в нас адвокат цієї фірми Віталій Касько. Віталій, вітаю вас. Добрий вечір. До речі, ви, мені здається, все ж таки глядачам більш відомий як в минулому заступник генерального прокурора. Точно. І людина, яка наголошувала на тому, що треба реформувати Генеральну прокуратуру. Наголошувала і наголошує тому, що правоохоронні органи мають бути реформовані відповідно до європейських стандартів. А от тепер ви по іншу сторону барикад, ви проти прокуратури. Ну, ви розумієте, в мене понад 12 років прокурорського стажу і понад 7 років адвокатського стажу у кримінальних провадженнях. І як індивідуального адвоката, і як партнера великих адвокатських об'єднань. Тому я себе декілька разів вже про це говорив, відчуваю юристом. Людиною, яка може бути і адвокатом, і прокурором, і суддею, що є загально прийнятною практикою в будь-якій цивілізованій європейській країні. Якщо людина є фаховим юристом, вона може працювати на будь-якій з цих фахових посад за потреби. Поговоримо, зокрема, про ваш вибір. Пізніше давайте про саму справу. Trade Commodity, нагадаю нашим глядачам, що це та фірма, яку звинувачують у змові з посадовцями Міністерства оборони України. Ну і начебто саме завдяки цій змові було закуплено паливо для армії за завищеними, на думку слідства, цінами. Минулого тижня відбувалося судів. На одному з судів я була по обранню міри запобіжного заходу заступнику міністра оборони України Павловському. І там розпитувала прокурора, намагалася зрозуміти, в чому суть підозри. Давайте послухаємо цей синхрон, що нам сказав прокурор Максим Грищук. У 2016 році Міністерством оборони було оголошено тендер на закупівлю рядинного палива. Перемогу в даному тендері отримало підприємство ТЗОВ Trade Community. Вони запропонували на нижчу ціну. В квітні місяці було акцептовано їхню пропозицію як найбільш економічно вигідну. І з ними в травні місяці було укладено 14 договорів на поставку пального на загальну суму 1 мільярд 245 мільйонів гривень. Це закупівля близько 70 тисяч тонн пального, перепрошую. Натомість підприємці вирішили те, що вони можуть більше заробити, і подали пропозиції стосовно того, що підняти ціну у зв'язку з тим, що ніби відбулося коливання на ринку. Посадові особи Міністерства оборони, вступивши в змову, там був ряд посадових осіб, це був і пан Павловський, і інші посадові особи, вступивши в змову, кажу, з цими підприємцями, задовольнили їм ці документи, тобто формально оформили документи, які ніби давали підстави для укладання додаткових угод, уклали близько 28 додаткових угод, внаслідок чого державному бюджету було завдано збитки на суму 149 мільйонів гривень. Які саме євання були на ринку, про які вони запевняють, що не було, точніше? Отут я ще питала у прокурора, чи були самі коливання на ринку, і відповідь прокурора Максима Грищука полягала в тому, що не знає, тобто він не відповів прямо, чи були коливання, чи ні. Він наполягає на тому, що якщо навіть вони і були, то документи, які були подані фірмою, вони не такі, як мають бути в цьому випадку. Абсолютно правильно ви підмітили. Позиція слідчого органу полягає не в тому, що коливань не було, а полягає в тому, що коливання не було документально підтверджені. При тому в матеріалах кримінального провадження наявні довідки торгово-промислової палати і державного підприємства Держзовнішінформ, які підтверджують факт коливання цін в бік збільшення. Очевидно, орган слідства не вважає такі документи документальним підтвердженням,
Але, на жаль, такого роду документи, документальне підтвердження вважають ці господарські суди в Україні, виходячи з сталої судової практики. І більше того, наприклад, у справі іншого нафтотрейдера саме Національне антикорупційне бюро посилається на довідки Держзовнішінформу, які відповідають їхній позиції, як на документ, який підтверджує їхню позицію. Давайте от розберемося доступною мовою в тому, що відбулося. Тобто відбувся тендер, він був прозорий. І перемогу отримала саме ця фірма Trade Commodity на постачання палива. Але потім вона справді запропонувала найнижчу ціну і все було добре, так? Але потім сказала, що є коливання на ринку і саме тому треба перепідписувати угоди, точніше укладати додаткові, так? Дивіться, те, що видно документально по цих операціях, тому що ми вивчали попередньо, перед тим, як були пред'явлені підозри, ми вивчали самі документи, господарські договори. Спочатку було проведено тендер, відповідно до закону про публічні закупівлі, дійсно прозоро. Компанія, яка запропонувала найнижчу ціну, її умови були обрані як найбільш економічно доцільні. Після цього за законодавством існує певний період між прийняттям, акцептом і підписанням договорів. За цей період на ринку світовому піднялися ціни на паливо. І відповідно компанія прийшла до Міністерства оборони і пояснила, що оскільки ціни на паливо піднялися, то вони не можуть собі в збиток працювати і пропонують переглянути ціну, що передбачено законом про публічні закупівлі. Там написано про те, що в разі коливання цін і документального підтвердження такого коливання сторони можуть домовитись про збільшення ціни договору. У Міністерства оборони було декілька варіантів поведінки. Міністерство оборони могло не погодитись на це. Це не було обов'язково для державного органу. Вони могли скасувати результати першого тендеру і оголосити новий тендер. Але вочевидь, мені так здається, розуміли, що враховуючи загальні тенденції на ринку, вони в наступному отримали ще більшу ціну на те паливо, яке захотіли би придбати. Тому були проведені консультації між сторонами, це дозволяє закон про публічні закупівлі, і дійшли до певної ціни, яку погодили в додаткових угодах. За цими додатковими угодами було здійснено постачання палива. Більше того, насправді загальна ціна за 14 договорами господарськими на вході і на виході не відрізнялася, тому що законодавство не дозволяє змінювати загальну ціну. Вона дозволяє поставити менше товару, якщо ціна тобто, на нього піднялася. Фактично літр палива подорожчав, але сума контракту залишилася цією Просто сумою. на меншу суму було поставлено паливо. Що відбувається в господарсько-правових відносинах в такій ситуації? Сторона, яка вважає, що ціна неправильна або договір неналежним чином виконаний, або недопоставлено паливо, вона звертається до господарського суду, доводить, що насправді вона є права, і змушує іншого контрагента допоставити відповідну кількість палива. Сторона, ви маєте на увазі, в цьому так мало б зробити Міністерство оборони. Або, якщо Міністерство оборони цього не робить, це право за законом має або прокуратура, або НАБУ. Вони мають право, якщо Міністерство оборони не реагує, на думку прокуратури не відстоює державних інтересів, прокуратура може звернутися до господарського суду і домогтися виконання цього договору на попередніх умовах. Ну це у випадку, якщо немає змови, а тут же їм інкримінують саме змову. У випадку, якщо немає ознак злочину. В даному випадку, окрім того, що документального підтвердження, нібито коливання цін не було, тобто орган слідства не спростовує, що коливання цін були в бік збільшення, так, ціна на паливо дійсно піднялася, але вважає, що це не було документально підтверджено, не приймаючи в якості документів довідки торгово-промислової палати і державного підприємства Держзовнішінформ. Віталію, я от намагаюся зрозуміти. От я, наприклад, там беру, в мене чоловік, водій, він бере іноді талони на паливо, і потім їх протягом року, наприклад, реалізовує. Тобто бере на ці талони вже газ. Але ж він, я собі не уявляю, що він приїжджає на заправку, а йому там кажуть: знаєш, дорогий, в нас тут коливання на ринку, і тому ми тобі дамо менше, бо він заплатив за це, нехай на початку року.
Мені здається, що тут має такий самий якийсь принцип працювати. Мені Якщо в них здається- є великий заказ, вони резервують це паливо, вони його зберігають і потім продають чи надають там протягом Ми року. тут трошки плутаємо економічні чинники з юридичними. Так. Та, те, про що ми з вами говорили, це юридична регламентація. Те, як це регламентує законодавство. І як говорить прокуратура, формально дотримані всі вимоги нормативно-правових актів. Вона це визнає. Нещодавно під час відповідних судових засідань. Якщо говорити про економічну складову, то є дуже багато способів, скажімо так, постачання палива. Це паливо може бути поставлено попередньо за тими цінами, за якими вже закріплені талони у відповідній кількості, і після цього тільки виписуються талони. А наступні партії палива, на них виписуються нові талони за новими цінами і так далі. Тобто це все фіксується на певний період, а коливання ціни на світовому ринку на паливо, вони відбуваються постійно. Ви бачите, що в Україні відбувається з... І от може саме тому великі компанії враховують ці коливання, і саме тому їх ціна під час тендеру вища? Ну, дивіться, якщо нам видається, що це єдина компанія, яка стикнулася з такою ситуацією і підписувала додаткові угоди, то це не так. Я не хочу просто називати назви інших великих нафтотрейдерів, які так само підписували додаткові угоди з державними підприємствами, наприклад, з Укрзалізницею і з іншими державними підприємствами, з приводу яких, до речі, теж було порушено кримінальне провадження. Проте спеціалізована антикорупційна прокуратура не погодила детективам НАБУ підозри, посилаючись на те, що такого роду додаткові угоди і підвищення цін в зв'язку з коливанням цін на паливо, вони є господарськими правовими відносинами, ніякого відношення до криміналу не мають. Тому в мене особисто, як юриста, є єдине можливе пояснення, коли це може бути злочином, коли за такого роду збільшення ціни було виплачено відкати, хабарі, іншу неправомірну вигоду. Проте, якщо таких доказів у органу розслідування немає, то, на мою думку, в моєму розумінні як юриста, це чисті господарсько-правові відносини, які мають вирішуватися в цивілізованому судовому порядку в господарському суді. А ви знаєте, чи є такі докази, чи немає? Бо я питала у прокурора, чи є у вас ще якісь докази. Вони кажуть, що не хочуть розкривати всі карти. Можливо, але на суді з обрання запобіжного заходу прокуратура надала все, що мала, на їхню думку, що підтверджувало обґрунтованість підозри, і в таких матеріалах не було жодних доказів щодо відкатів, хабарів чи неправомірної вигоди. Ну, але ж вони ще за процедурою не мають перед вами відкривати всі матеріали слідства. Для того, щоб обґрунтувати підозру у корупційному злочині, має бути підтвердження. Не може підозра ґрунтуватися на припущеннях. Для того, щоб її обґрунтувати в суді, потрібно надати мінімальні докази того, що змова, відкати, хабарі були. Їх надано, на жаль, чи на щастя, не знаю, не було на сьогоднішній момент. За законом, знову ж таки, якщо я не помиляюся, я не фахівець в подібних справах, можна підвищувати ті самі угоди підвищувати на 10%. І як Кожного я разу. розумію, Кожен крок не може перевищувати 10%, але Міністерство економіки говорить про те, що таких кроків може бути декілька. От питання. Тобто, якщо на 10 гривень в мене укладений договір, наступну додаткову угоду я можу підняти на до крок 11. не більше 10%. 11 гривень. Тобто була 10, 11 гривень. Наступну я можу підняти, щоб була там 12,10? Тобто 10% від останньої суми чи від суми укладання? Від початкової. Не загалом. Тобто, а скільки можна таких укладати угод? Законодавство це не обмежує. Так це ж можна 10 гривень довести до 200? Ну, це ж питання до сторін. Якщо сторони вважають пропозицію сторони, яка постачає продукт, непродуктивною, вони просто не погоджуються на це і оголошують новий тендер. Але якщо вони бачать, якими є ціни на ринку, і розуміють, що новий тендер потягне за собою купівлю ще за більшими цінами, то, напевно, вони погодяться на додаткову угоду. Скільки по цій справі вже затримано людей? Ми представляємо на сьогоднішній момент Володимира Трофименка. Я не можу говорити про те, скільки людей було затримано у Міністерстві оборони, оскільки ми не представляємо жодним чином юридично Міністерство оборони. Судячи з того, що я бачив в засобах масової інформації, нібито 4 осіб було затримано в Міністерстві оборони. Що взагалі Володимир Трофименко – це директор, так?
Ні. Володимир Власник? Трофименко – це один з інвесторів компанії. Інвесторів це власник, ну тобто в нього є пакет акцій, правильно розумію? Він називає себе одним з інвесторів компанії. А що це взагалі за фірма? Чи як давно ви з нею співпрацюєте? Ну, ви знаєте, ми представляємо на сьогоднішній момент Володимира Трофименка і не здійснювали аналіз того, що собою представляє компанія. Якби я був посадовою особою компанії, це було б, мені здається, доречне запитання, я би з задоволенням розповів, що вона собою представляє як юридична особа. Ми представляємо Трофименка в кримінальному процесі і вивчали господарські правовідносини цієї компанії у відносинах, зокрема з Міністерством оборони. Іншого не торкалися. Просто видання «Наші гроші», от я коли там готувалася, побачила, що вони з 16-го року публікують якісь розслідування щодо цієї компанії. А ви з'ясували в рамках цієї справи, як до компанії, чи має причетність Андрій Адамовський та Олександр Грановський, з яким пов'язують Адамовського? Мабуть, ви бачили те, що Адамовський був присутній під час прес-конференції, після якої затримали, зокрема, пана Трофименка, пояснивши, що він теж є одним з інвесторів компанії. Я думаю, що це більш доречне питання до пана Адамовського. Але питання в тому, що прокуратура, яка на сьогодні повідомила про підозру вже 5 особам, прямо в підозрі, зокрема, пану Трофименку, зазначає, що єдиною особою, яка має відношення до цього підприємства, є саме пан Трофименко. І коли я запитав прокурора, а де ж ті люди, яких в засобах масової інформації не один раз називали інвесторами, власниками, кінцевими бенефіціарами цієї компанії, прокурор відповів мені, що за їхніми даними, єдиним власником цієї компанії є пан Трофименко. Тому, мабуть, було б доцільно органу розслідування цю свою позицію висловити публічно. Тому що на сьогодні я бачу по документах ні Адамовського, ні будь-яких інших прізвищ в зв'язку з діяльністю цієї компанії НАБУ і САП не бачить. Ви ж знаєте, як людина, яка багато брала участі у якихось антикорупційних кампаніях, що в нас дуже часто так складається, що кінцевого бенефіціара ми, на жаль, не бачимо. І це можна приховати. Власне кажучи, для цього і були створені нові антикорупційні органи, для того, щоб провести розслідування, надати докази і повідомити суспільству, хто ним є. На сьогодні прокурор дав мені таку відповідь, тому що вона мене теж цікавила з урахуванням цих повідомлень у засобах масової інформації. Значить, наші антикорупційні органи на сьогодні встановили саме це. Я от нагадаю просто, що це народний депутат Сергій Лещенко заявив, що про причетність Адамовського до цієї фірми Trade Commodity, наголосивши на тому, що разом він з народним депутатом Олександром Грановським, скандально відомим Олександром Грановським. Ну і там ще було опубліковано інтерв'ю директора Державного резерву Вадима Мосійчука, в якому він заявив, що коли у Держрезерву виник конфлікт з Trade Commodity, ви бачили ці матеріали, Нічого не можу з цього приводу не бачив і нічого не можу з цього приводу прокоментувати. Я думаю, що було б логічно, щоб на це дала відповідь сама компанія і пан Адамовський. А з приводу Адамовського, чесно кажучи, принаймні я бачив, як він офіційно, привселюдно на всю країну сказав про те, що він є одним з інвесторів компанії. Тобто він цього не заперечує. Хоча за офіційними документами він в якості такого не проходить. Як ви прогнозуєте, що буде далі відбуватися з цією справою? Я думаю, що буде тривати розслідування в змагальному процесі. Коли можемо чекати будемо законними засобами. Вирок. Обвинувальний акт у суді має на увазі. В мене як адвоката немає відповіді на це питання. Обвинувальний акт складає орган розслідування, тому я думаю, що це питання до нього. Зрозуміла. А чому ви взагалі взялися за цю справу? Тобто, після того, як саме ви з'явилися, я пам'ятаю той вечір, коли багато у Фейсбук просто розірвався, багато хто людей почали це писати в якихось робочих чатиках. Ви бачили, значить, Касько вступив в справу. Або вас пов'язують, ваше ім'я пов'язано більше з боротьбою з корупцією, і тут ви виступаєте на захист фірми, яка, за даними того ж «Наших грошей», пов'язана все ж таки з корупцією. Знову ж таки, якщо ви подивитесь мої публічні виступи, то моя позиція завжди полягала в тому, що роль будь-якого і антикорупціонера, і адвоката, і юриста полягає в тому, щоб встановити справедливість.
Ніколи голослівно І адвоката? я не звинувачував, і адвоката в тому числі, не звинувачував нікого у вчиненні злочину, в тому числі корупційного, до вироку суду, який набув законної чинності. І з цього приводу у нас були неодноразові диспути, в тому числі з нашими колегами, які займаються антикорупційними розслідуваннями. Хоча, скажімо, журналісти можуть собі це дозволити, на відміну від офіційних правоохоронних органів, хоча ми про це чуємо щоденно з вуст керівників правоохоронних органів. Це прямо суперечить практиці Європейського суду, це не відповідає європейським стандартам, і мені здається, що адвокат так само може багато чого добитися в питаннях протидії корупції. Як мінімум в тому, що адвокатська компанія, яка є на ринку, входить в топ адвокатських компаній на сьогодні, вона платить всі податки, вона дотримується антикорупційних процедур, і вона сама пропагує нульову толерантність до корупції. Адвокат ні в якому разі не може асоціюватись чи ототожнювати своїм клієнтам. Це відомий міжнародний стандарт. Ну, не може, але ви знаєте, що в цій країні, в цьому суспільстві наразі є так. Можна я дам відповідь на це питання? Коли я був прокурором, мені теж неодноразово говорили, що в цій країні наразі отак ми маємо діяти. Те, про що ви говорите, це утопія, це існує в цивілізованих країнах. А я не хочу чекати, коли щось зміниться через 50 років. Я знаю, як має бути, і буду робити так, як вважаю за потрібне з точки зору європейських стандартів. То саме стосується і стандартів щодо роботи адвоката. Якщо я вважаю, що дотримуюсь цих стандартів, вважаю, що дію правильно, відповідно до цих стандартів, те, що до цього не дозріло суспільство або ще хтось, не повинно мене зупиняти. Віталію, а от хочу торкнутися тієї тези, що ви кажете, що адвокат також має розкривати істину, так? Ну, тобто, добиватися справедливості. Справедливості. Розкривати істину – це радянський підхід. Чому? Тому що істини об'єктивної не існує. В кримінальному процесі існує змагальний процес. І завдання адвоката – забезпечити права його клієнта і досягнення справедливого результату. Добре, справедливості. А якщо от під час того, як ви будете займатися цією справою, ви справді зрозумієте, що фірма, ця Trade Commodity, порушила закон чи вступила в змову, відмовитись? В такій ситуації все буде залежати від того, як буде здійснюватись комунікація з клієнтом. Якщо ми отримаємо таку інформацію, і буде зрозуміло, що клієнт буде хотіти від нас вчиняти якісь дії, які суперечать законодавству чи адвокатській етиці, це дозволяє нам розірвати договір і припинити подальшу співпрацю з клієнтом. А якщо він не буде просити вас порушувати закон чи щось, але ви просто от будете всередині розуміти, що це несправедливо їх захищати далі? Ну, ви знаєте, в цій ситуації дуже багато відтінків. І буде залежати від того, наскільки я в даному процесі буду почувати себе комфортним. З урахуванням саме досягнення цілі справедливості цього процесу. Саме через цю справу пішли з Transparency International? Знову ж таки, Transparency International заявили про те, що немає проблем чи конфлікту в перебуванні моєму в правлінні. Але враховуючи, як ви говорите, що українське суспільство або не зовсім дозріло, або вважає, що саме так поки що має бути відношення до адвоката і клієнта, то я відразу ж, ще до того, як вступив у кримінальне провадження в справі Trade Commodity, подав заяву про складення себе повноважень члена правління, не чекаючи нічих прохань, вказівок. Це було ваше рішення? Безумовно, це була моя ініціатива. Бо інформація про вихід з'явилася вже після того, як ви публічно заявили, що вступили. Тому що йшлося про господарські правовідносини, і наші юристи, не я особисто, вивчали документи в господарському процесі. І ми мали представляти позицію нашу з точки зору господарського процесу. Але враховуючи резонанс, який піднявся, до вступу в кримінальне провадження я вийшов у члені правління Transparency International. Якщо ви бачили заяву Transparency International, то, я думаю, зрозумієте, що члени правління подякували за таку мою позицію і з розумінням до неї поставились. Ми дійсно попрацювали дуже плідно, тривалий проміжок часу. А скільки ви там працювали? Майже рік. Майже рік. Не працював, це громадська робота, це неоплачувана робота. От розумію, про публічні заяви, вони ж завжди такі дипломатичні. А говорили особисто вам? Звичайно. І що вам казали? Те ж саме? Знову ж таки, виходячи з українських реалій, з розумінням поставились до моєї позиції, підтримали її.
Ну, але підлаштовуватись під реалії – це не мій підхід. А взагалі Мій ви підхід – змінювати реалії. очікували на таку реакцію? Ну, от те, що я зву там з Фейсбук-спільнотою, так? Ну, ви знаєте, очікував чи не очікував, я можу керуватися своїми професійними стандартами. У мене є певна робота, я в свій час захищав дуже різних людей, будучи адвокатом, включаючи, наприклад, Юрія Луценка. Подобається він сьогодні, комусь чи не подобається. Я захищав його в 2007 році, і кримінальне провадження було закрите, я довів, що там немає складу злочину в суді. Як це оцінювати зараз? Це справа щодо нагородної зброї, якщо ви пам'ятаєте, 2007 року. Я пам'ятаю його справу, за якою він був засуджений. Там я не представляв його інтереси. Це була перша хвиля так званого нападу на помаранчевих тоді представників проющенківських. Зокрема, багатьох з них я представляв у кримінальних провадженнях. От як це оцінювати на сьогоднішній день? Комусь подобається Юрій Луценко, комусь не подобається Юрій Луценко. Може, теж було погано, що я захищав його. Але я вважаю, що той факт, що ми добилися справедливості, коли не було складу злочину в його діях, в той час, в тій конкретній справі, ну воно мало суспільну вагу. І ми захистили права людини, захистили справедливість, захистили клієнта. Ну, давайте це ще зараз обговоримо і скажемо, морально це було чи не морально. Я вважаю, що ми зробили корисну річ для суспільства на той час. Ну і прикладів, в принципі, можна наводити ще достатньо. Це робота адвоката. Якщо ти професійний юрист, ти досить часто мусиш вирішувати такого роду дилеми. А ви взагалі от вирішуєте, кого захищати? Маю на увазі, часто доводилося відмовляти, бо вам не подобається клієнт, чи у вас розбіжності? У нас в компанії є 7 партнерів, і коли до нас звертаються щодо захисту, в тому числі у кримінальних провадженнях, ми вирішуємо питання одноголосно. І кожен партнер має право вето. Якщо, наприклад, вважає, що нам не варто захищати того чи іншого клієнта, я не хочу зараз розкривати, хто саме до нас звертався, і не один, і кому ми відмовили в наданні допомоги. В даній ситуації партнери не побачили ніяких проблем з точки зору представництва бізнесу в цьому конкретному провадженні. Жоден з 7? Жоден з 7. А, наприклад, там взялися би захищати Насірова? Чи там Розенблата? Це питання, на яке я не можу вам дати відповідь, тому що це питання могло розглядатися під час наших внутрішніх нарад, і ми могли приймати з приводу цих справ рішення. Я не готовий їх озвучувати. Віталію, хочу перерватися на новину, на яку просто ми слідкували весь сьогоднішній день. І вчора про це вся країна говорила. Сьогодні в Харкові, у Київському райсуді Харкова, оголошується рішення по обранню міри запобіжного заходу дівчини Олені Зайцевій, яка її слідчі називають поки що підозрюваний у тій жахливій аварії, де загинуло 5 людей. Давайте подивимось наживо. Що Зайцева 18 жовтня 2017 року, приблизно 20:43, керуючи технічно справним автомобілем Lexus RX 350, реєстраційний номер АХ-2032ЄС, рухалась по вулиці Сумській з боку площі Конституції у напрямку перехрестя вулиці Сумської та провулку Мічникова у місті Харкові. Під час руху, порушуючи вимоги пункту 8.7.3 Г, пункту 8.10, пункту 12.3, пункту 12.4 правил дорожнього руху України, згідно з яким пункт 8.7.3 Е, сигнали світлофора мають слідуючі значення. Сигнали, в тому числі мигаючі або 2 червоних сигнали, забороняють рух. Пункт 8.7.3 Г. Жовтий забороняє рух та попереджає про майбутню зміну сигналу. Пункт 8.10. При подачі світлофором або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водії повинні зупинитися перед дорожньою розміткою 1.12 стоп-лінія. Дорожнім знаком 5 часа до місця зупинки, якщо їх немає, не ближче 10 метрів, не ближче рейки, перед залізничним переїздом, перед світлофором, пішохідним переходом. А якщо вони відсутні та в усіх інших випадках, перед проїжджою частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу, або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Пункт 12.4. В населених пунктах рух транспортних засобів дозволяє зі швидкістю не більше 60 км на годину. Водій Зайцева на перехресті вулиці Сумської з провулком Мічникова у місті Харкові, рухаючись зі швидкістю не менше 80 км на годину. Діючи необережно, проявила злочинну самовпевненість, не вжила своєчасних заходів для зменшення швидкості руху транспортного засобу аж до його зупинки,
при включенні для неї жовтого, а потім червоного забороняючих сигналів світлофору. В'їхала на перехрестя, внаслідок чого сталося зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg, реєстраційний номер АХ-7970ЄМ під керуванням Дронова, який рухався з боку вулиці Римарського напрямку Пушкінського в місті Харкові. Після чого автомобіль Lexus RX 350 виїхав на тротуар, де стався наїзд на пішохода. Сторона обвинувачення зазначає в клопотанні, що внаслідок дорожньо-транспортної події на місці загинуло 5 осіб пішоходів, а саме Євтієв, 90-го року народження, Кобасєва, 89-го року народження, 3 невідомі жінки, особи яких наразі встановлюються. Крім того, під час дорожньо-транспортної події травмовано 6 пішоходів, а саме Неудачина, 93-го року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, забою головного мозку, ссадин голови, забою грудної клітини, тупої травми живота, закритого перелому нижньої третини лівої голені, Берченко, 1990 року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, забою головного мозку, забійної рани лобної області, забою грудної клітини, закритого перелому 4-8 ребер зліва, тупої травми живота, Комар, 92 року народження, з тілесним ушкодженням у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, закритого перелому ребер праворуч, Нестеренко, 1981 року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, забійної рани потиличної області, закритої травми лівого колінного суглобу, ссадин обличчя та лівого літієвого суглобу, Берченко, 93-го року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, забійної рани потиличної області, забійної рани колінної області, перелому лівого ліктя, Власенко, 1987 року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, яких доставлено до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Міщаніна та обласної клінічної лікарні міста Харкова. От ми зараз бачимо просто цю трансляцію. Як я розумію, що зараз суддя зачитує просто всю підозру, яку вона оголошує в своєму рішенні. Ну, а ми все ж таки повертаємося до студії, аби закінчити нашу розмову з Віталієм Касько. Віталія, ходила на ті мітинги, які зараз відбувалися під Радою, бо знову ж таки говорю, що у вас країна все ж таки більше знає як антикорупціонера. Ну, я і на попередні мітинги після того, як я зайнявся адвокатською практикою, по суті, не ходив. Чому? Тому що громадська діяльність і адвокатська діяльність в даному контексті, скажімо так, громадсько-політична діяльність, вона дещо відрізняється, але тим не менш, я як громадянин України залишаюсь вірним певним принципам і підтримую, по-перше, протест, по-друге, з групами, які на сьогодні входять в опозицію, які висувають певні вимоги до влади, підтримую зв'язок і допомагаю, скажімо, їм з юридичних питань. При цьому на вуличні акції вже досить давно не ходжу, незалежно від того, якими справами я займався. А чому? Ну, тобто адвокат не може? Ну, дивіться, в мене був певний період часу, коли мені заборонено було займатися адвокатською практикою за законом, тому що я звільнився з Генеральної прокуратури і за антикорупційним законодавством рік не мав права практикувати у кримінальних провадженнях. Відповідно, я міг займатися, в принципі, будь-якою діяльністю. Після цього в мене було декілька пропозицій, я прийняв одну з них і зайнявся корпоративною адвокатською практикою. В зв'язку з цим участь в такого роду діях я все-таки обмежив дещо і більше зайнявся фаховою діяльністю. Допомагав саме в підготовці різноманітних законопроєктів, позицій, програм, скажімо, певних громадських рухів щодо боротьби з корупцією чи реформування правоохоронних органів. Мені здається, що в цьому контексті я був більш корисним, аніж учасник вуличної акції. Почула, що ви підтримуєте вимоги мітингувальників. А щодо антикорупційного суду, чому, на вашу думку, тоді треба саме окремий суд, а не палати, наприклад, в рамках звичайних Моя судів? позиція щодо антикорупційного суду, вона дещо відрізняється. Мені здається, що акцент неправильно розставлений. Мені здається, що дуже важливо наголосити на тому, що вся система правосуддя має змінитися, і що Україна має отримати правосуддя в цілому. Кожен громадянин України, який би довіряв суду. Говорити про те, що давайте ми залишимо в стороні оцю систему існуючу, прогнилу, корумповану судову, але створимо чистенький потічок антикорупційний, мені здається, неправильно. Це лікування симптомів, а не хвороба. Але це моя принципова позиція вже досить давно.
Ми з цього приводу дискутували з різними антикорупційними громадськими організаціями. Я залишаюся на цій позиції, підтримуючи, в принципі, ідею реформування правосуддя відповідно до європейських стандартів. Я не вважаю, що вимога про створення антикорупційного суду є тут визначальною. А от ви думаєте, що при нині діючій реформі судовій можливо добитися справедливих суддів? Ні. В тому то й справа, що ми зараз, розуміючи, що Верховний суд обраний за непрозорими правилами, що ми не отримали те, на що сподівалися, відставляємо це в бік і говоримо про те, окей, ну з цим ми вже змирилися, це зрозуміло, вже таке в нас правосуддя і буде. Але ми отут створимо гарно все за прозорою процедурою. Ну, мені здається, що це більше подібно на казку. Якщо немає політичної волі за прозорою процедурою обрати суддів Верховного суду, то не буде політичної волі обрати такої до антикорупційного суду. Тому позиція моя є такою. Знову ж таки, вона не завжди йде в тренді, розумієте? І я собі можу дозволити мати власну думку. Я намагаюся не дуже перешкоджати тим, хто хоче створення саме антикорупційного суду, тому що як тимчасовий захід, можливо, це і буде мати сенс. Але я хочу більшого. Я хочу нормальної системи правосуддя в Україні. Хвилина в нас залишилася. НАБУ та САПУ підтвердили свої там сподівання, які на них суспільство покладало? Ну, мені здається, що рано давати відповідь на це питання. Все-таки є ще можливість продемонструвати ефективність. Я би більше зосередився на меншій кількості справ про ту корупцію, які належним чином доведені. І менше розпилявся на факти, які викликають, м'яко кажучи, сумнів. Тоді, мені здається, підтримка людей була б набагато більше. Дякую вам дуже за цей ефір. Віталій Касько був гостем нашої студії. Ми говорили про, власне, справу Trade Commodity і не лише про це. Дякую за те, що поділилися з нами своїми думками. Дякую вам. А я, Ірина Ромалійська, говорю вам до побачення. Недовго, вже о 20:30 повернусь в цю студію. В нас обіцяє бути речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко і викласти позицію правоохоронних органів щодо протестів, які вже 4-й день йдуть в Україні.